Доброго святкового ранку, друзі! 7:00 на годиннику. Традиційно у цей час розпочинає свою роботу суспільний мовник Волині. Сьогодні ранок, 14 січня, ви проведете у компанії Вікторії Рудь. Віти Климовець, і знаєте, точно ми вперше з тобою в цьому році маємо можливість і хочемо усіх привітати з Новим роком, правда? А я думала, ти зараз скажеш, ми вперше з тобою ведемо ефір. І вперше ефір, і у 2020 році, а взагалі я вам скажу, що сьогодні приводів для радості, для гарного настрою, насправді, дуже багато, і я ось впевнена, що цей день має бути, повинен обов'язково бути у кожної сім'ї особливим, душевним і, я сподіваюся, що сімейним. Так ось, сьогодні, 14 січня, в Україні, по-перше, свято на честь Василія Великого. Церковні джерела характеризують саме його як аскета, богослова і вченого, також автора кодексу чернечого життя. І також Василія Великого вважали покровителем землеробства. І саме тому сьогодні основною обрядовою дією є посівання. Саме про це зазначено на сайті традиції In.ua. Також сьогодні, 14 січня, перший день Нового року за старим стилем. Обряд посівання, про який згадала Віка, одна із головних традицій святкування старого Нового року. Так от, посівання на старий Новий рік – це давній обряд, який проводили наші предки, щоб збільшити урожай. Традиції залишилися, щоправда, зараз вони інакше інтерпретуються. І посівальники, якщо раніше переслідували ціль збільшити кількість урожаю, то сьогодні у них дещо інші бажання. Так, збільшити кількість чогось, що буде ще лишити в гаманці. Так, ось кажуть, що посівати починають виключно тільки зранку, 14 січня, і перший посівальник на Новий рік, звичайно, буває і першим полазником, так його в народі називали, і він приносить до хати щастя. І за народним віруванням, дівчата, ось вона знову нерівність, не приносять тільки хлопці, а тому й посівати дівчатам заборонено. Але я вам скажу, що в дитинстві, якщо гарно замаскуватися, це вже я кажу з власного досвіду, по родичах ходити можна. А чому би ні? Що це означає? Хлопці приносять щастя, дівчата ні. Дівчина – це вже щастя в будинку, в домі, в сім'ї. Що б ти ще могла сказати, знаєш, враховуючи те, що ти в нас дівчинка, от прям вся така, до кінчиків волосся в нас дівчинка, то ти могла сказати тільки те. Друзі, дійсно, варто посівати, і, як сказала Віка, можна йти до своїх родичів, незалежно від того, хлопчик ви чи дівчинка. Головне – приносити гарний настрій і отримувати задоволення від того, що ви робите. А от щодо цікавих традицій. На Слобожанщині першого посівальника господиня просить сісти на поріг. Так. І не тому, що вона боїться, аби він зайшов у хату, а тому, що вірили, що якщо перший посівальник сяде на поріг, то кури будуть сідати та висиджувати курчат. Зерно після посівальника збирають і віддають курам, щоб ті добре неслися. Так от, агурок, яким також інколи посівають оселі, зберігають аж до весни, для того, аби весною цим горохом нагодувати гусенят або ті великі росли. Але я тобі скажу, що ось народні повір'я трішки суперечать одне одному. Чому? Пізніше ми розкажемо, що горохом насправді посівати не надто потрібно. Ти вже це розказала. Але це пізніше. Також колись були добрі господині, що сміття з хати не виносили від святого вечора, тобто це з 6 січня, до Нового року. Ну, такі собі добрі господині, я скажу. Тиждень часу, так. Щоб не винести з цим і своєї долі. І ось ранком на Новий рік те сміття все ж таки виносили, ну, я так думаю, що не було куди діватись, і сипали на одну купу. Робили вони це в саду, підпалювали, воно горіло, і вогонь той мав нібито чудодійну силу. Ним обкурювали садові дерева, щоб ліпше родили. А от ще одна традиція, яка, як на мене, має точно подобатися українцям, на Новий рік не годиться пити по одній чарці, а все по дві, щоб старі жили в парі, а молоді собі пару знайшли. Ось такі от тости говорять за новорічним обідом, коли приймають гостей. Мені здається, що це дуже хороша традиція, особливо, якщо брати до уваги любов наших українців до чим побільше, до святкування, до гарного настрою. Все на два можете. У всьому потрібно.
потрібно мати міру, пам'ятаємо, так і тоді буде святкування обов'язково вдалим. Як відбувається посівання? Для тих, хто не знає, рано-ранесенько, об'єднавшись у компанії, але я скажу, що ми це, коли були менші, об'єднувались під час колядування, а вже коли ставали дорослішими, мені потрібно ходити поодинці, так більше грошей заробити. Більше заробити, так. Дітки ходять по сусідських будинках і питають дозволу на посівання. При собі у посівальників повинні бути мішечки з будь-яким зерном, наприклад, пшеницею, ячменем, гречкою або ж рисом. Так, перезвала Віка все, чим можна посівати. Так от, сиплять жито, коли хочуть побажати родині здоров'я і дітей, а також духовної гармонії та взаєморозуміння. Пшениця, друзі, яку найчастіше використовують посівальники, це символ матеріального багатства, вона також сприяє розвитку розумових здібностей. А ОВЕ сиплять тоді, коли у господарів є домашні тваринки. І для того, щоб вони гарно плодилися, можна так по-багатому засівати хату овесом. Вівсяне посипання також приносить удачу в бізнесі. Ось чому я раніше згадувала про те, що горох не надто варто використовувати, оскільки дехто вірить, що він виник зі сліз Божої Матері, і обрядове посівання ним може спричинити сльози в родині. Та гречкою також не бажано посівати, бо заведуться блохи в хаті, або ж буде суперечка. Так, ви тепер озброїлися усією необхідною інформацією. Хто планував іти посівати, можете швиденько організовуватися і вперед, друзі. А все задля чого? Все задля того, аби отримати якісь солодощі, смачні пиріжки. Ну, принаймні, так було раніше. Сьогодні, як ми вже говорили, посівальники переслідують трошки інші цілі, бажаючи гарненько заробити. І в цьому теж немає нічого поганого. Так? Так, загалом ми зичимо, щоб усі люди, які сьогодні до вас завітають, нехай обов'язково вони принесуть вам щастя, чим побільше. Ну і пам'ятайте, що ми самі його створюємо, так? Тому вдома сьогодні сидіти не потрібно. Якщо є можливість на роботу не піти або звільнитися значно швидше, обов'язково йдіть до когось в гості і святкуйте. Тим більше, справді, приводів для такого особливого дня багато. Ну, а поки ми пропонуємо вам насолодитися українською музикою. Якраз чудовий варіант для тих, хто збирається у такий собі міні-похід будинками. Що ж, повертаємося до студії. Ще раз бажаємо усім доброго ранку, вітаємо зі святом. Ну і що це означає? Це означає, що марафон від столу до столу продовжується. Як наші українські господині звикли готувати? А так, щоб не 12, не 13, не 14 страв було, а чим побільше, щоб ті столи ломилися. І ось, що я особливо люблю на новорічно-різдвяні свята – ходити по гостям. Ну, мені здається, такий варіант інколи він найкращий. Тим більше, що наші україночки готують смачно. Але не всі, судячи з того, що ти любиш ходити по гостях, не всі українські готують смачно. Наша Віка віддає перевагу гостюванню, а не прийманню гостей. А от я люблю готувати, але і погостювати також люблю. Дуже захоплююся нашими українськими господинями, тому що всі страви, які вони готують, і ти, Віка, інколи теж можеш, даються дуже смачними, і не скуштувати це просто неможливо. Так от, свята продовжуються, від столу до столу ми ходимо, і як результат добрий день, зайві кілограми. В тебе є? Я ось не знаю. Мені здається, потрібно ставати а відразу так животик втягнула. Я то втягнула, але мені здається, що ставати на ваги потрібно коли? Після 19-го, так? Тоді у нас вже завершуються різдвяні свята. Але все ж, я думаю, що з цією проблемою зіштовхнулися чимало українців. Так ось ми вирішили поцікавитись, чи набрали зайву вагу. Якщо так, то що волиняни планують з цим робити? Чи, можливо, вже залишати так, як є? Чи, власне, бігом бігти до спортивного залу, робити, я не знаю, якісь тренування? Ну, я думаю, що ми зараз почитаємо, адже відповідне запитання ми опублікували у Фейсбуці, і воно звучить так. Набрали вагу упродовж свят, і що будете з цим робити? Ігор Литвинюк пише, а що з нею робити? Це ж я сам, тому буду кохати і берегти. Ну, дійсно, комусь до вподоби зайві кілограми, хтось просто мріє про те, аби набрати вагу. І мені здається, що новорічна різдвяні свята – це ідеальний час для того, аби здійснити таку свою маленьку мрію.
Так, Валентина Черня пише, що як набрали, так і скинемо. На роботу підемо, попрацюємо, але то ще не факт. Та, на роботі теж потрібно посвяткувати. Сергій Гарбарчук, він нам скинув фото. Шкода, що ви не маєте можливості побачити його, тому спробую описати, де на фото він і його такий милий пухнастий котик, який важить так кілограмів 6. І коментар Сергія: ну, небагато набрали, по нам не видно. Ну, ви знаєте, як любить казати моя бабуся, гарного тіла має бути багато. Я знаю гарної людини, але у твоїй інтерпретації гарного тіла нехай буде так. Це все так під наше запитання відредаговане. Оксана Ющишин пише: та свята продовжуються, іду на рекорди. Я так розумію, рекорд в поїданні, сподіваюся, не рекорд у вазі. Олександр Ярмак пропонує зайві кілограми замолювати. Не знаю, потім поділитися, чи вдалося вам в такий спосіб уникнути того, що заважало. Так, багато наших дописувачів пишуть, що будуть тренуватись, будуть ще їсти. А ось Ксенія Вознюк пише, що не набрала, хоч їла все, що бачила. І відразу й інші користувачі, яким, можливо, не так пощастило, пишуть: відьма. А от Вадим Начаєв пішов ще далі, і він не те, що не набрав, а пише, що схуд. От, вам зараз, напевно, навіть позаздрили. Це ж так класно їсти, їсти й худнути. Ну от мільйони, мені здається, жінок та й чоловіків. Чому тільки жінок? Про це тільки мріють. Так, до речі, про те, що схуднули, ось як Ольга схабне 4 кілограми, пишуть теж багато. Мені здається, худнуть ті люди, які упродовж свят що роблять? Працюють, так? А ось ті, хто святкують, ну я не знаю, якщо пощастило з обміном речовини, ну тоді можливо. Наталія Веремчук: ходити 3 рази в тиждень по 2 години у спортзал і все буде в порядку. А от Леонід Мигаль мені задає запитання, я так розумію, риторичне. Тобі загрожує надмірна вага? Не сміши. Та я й сама сміюся, знаєте, я справді тільки за. Якби ще кілька кілограмчиків таких набрала я за це свято. Головне в потрібних місцях. От. Ось що радить Світлана. Світлана, ось таким ніком, басейн та баня майже щодня. Це дуже класно, коли є можливість щодня ходити в басейн та баню. Легкі корисні продукти, і вам взагалі не грозить зайва вага. Ось так. Легкі корисні продукти на свята. Ну так собі. Далеко не кожен може погодитися на такий раціон. Лідія Тетерук пише: а нічого робити не будемо. І так, у нас постійно 2 проблеми: що поїсти і як схуднути. А ось Марія Скибінська пише, що вона свої зайві кілограми зачіпати не буде. Пише, що це запас стратегічний на 2020 рік. Так, а Олександра Руденко пише, що вона далі буде їсти. А що? Та на здоров'ячко їжте. Головне, аби ви отримували від цього задоволення. І дивлячись у зеркало, отримували також задоволення, не лише за столом. Інна Бубало: стараюсь їздити велосипедом ось таким чином і позбуватися зайвих кілограмів. Вона зараз така зима, що це якраз підходить. Можна собі дозволити, так. Друзі, ну це, напевно, усі коментарі, які ми встигаємо зачитати. Так, але нагадуємо, що ефір у нас упродовж 2 годин, тому якщо у вас є якийсь універсальний спосіб, метод, як позбутися зайвих кілограмів, того, що вдалося набрати під час свят, телефонуйте, звичайно ж, діліться. Ну, а поки нам залишається лише ще озвучити одну досить актуальну інформацію, особливо для усіх батьків. Національна суспільна телерадіокомпанія України запустила сайт і радіо з аудіоказками українською мовою. Казки різних народів світу начитують актор театру, кіно та дубляжу Євген Малуха, вокаліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, учасник гурту «Дахабраха» Марко Галаневич і лідерка гурту «Крихітка» Саша Кольцова. До речі, це не всі ще українці, які озвучують і начитують казки. Невдовзі з'являться казки, які озвучив письменник Сергій Жадан та співачка Христина Соловій. І, як зазначено на сайті Суспільного, обіцяють запустити безкоштовні додатки з казками, і, власне, можна буде собі перейти і упродовж 24 годин
насолоджуватися. Мені здається, що це просто шикарна ініціатива, особливо вона полюбиться лінивим батькам. Радіохвиля авторських казок української мови для дітей доступна на сайті 24 години. У плеєрі наразі понад 200 аудіоказок. У розділі «Інформація» можна перейти на радіо, на розділ «Радіо», яке транслює казки онлайн цілодобово. Зараз же пропонуємо вам переглянути, як і хто ще озвучує ці казки. Українська народна казка «Три бажання». Були собі дід та баба і дуже бідно жили. Ні їсти, ні пити. Завжди голодні й холодні. Працювати вже не могли, бо старі дуже були. Сиділи та сумували. Та у віконце позирали, що їм людська ласка принесе. Та ось одного разу прийшла до них хитрюща баба, а вона була чарівниця. Вони чимали, поділилися з нею. Та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що вони... Сказали, а та ковбаса хто знає, де й ділась. Неначе її язиком злизало. Отут-то вони з тієї досади почали сваритись та докоряти одне одному. Чого раніше між ними ніколи не траплялося. Сто казкових історій на казки Суспільне медіа. За даними Волинського гідрометеоцентру, у вівторок, 14 січня, по області та Луцьку очікується мілива хмарність без істотних опадів. Уночі та вранці місцями туман, на дорогах – ожеледиця. Температура повітря по області вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла, денної пори – 1,6 зі знаком плюс. У Луцьку нічної пори близько нуля, в день – 3,5 градусів тепла. Вітер південно-західний – 5-10 метрів за секунду. Отож, розкажемо вам трішки про події, які варто буде відвідати сьогодні або ж найближчим часом у Луцьку та на Волині. Отож, 15-16 січня – це дні, коли лучан та гостей міста запрошує на різдвяні концерти «Волинський народний хор». Початок і 15-го, і 16-го відбудеться о 18-й годині у драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Репертуар налічує близько 300 різноманітних пісень, оркестрових номерів, танців та хореографічних постановок, в серці яких лежить українська народна пісня. Свято наближається, чути сьогодні звідусіль. Щоб відчути близькість цього свята під запальні народні танці, колядки та щедрівки, приходь на концерт Волинського народного оркестру, пишуть організатори. Колядувати у січні будемо багато. Коляда з Тетяною Ціхоцькою – концертна програма, яка вже більше 15 років дарує глядачам неповторну атмосферу різдвяних свят. Автор програми, як і багатьох пісень саме концертної програми, режисер-постановник, солістка Тетяна Ціхоцька. Програма «Коляда» складається з різдвяних пісень, колядок, щедрівок та традицій водіння маланки і перебіранців. Коли це буде відбуватися? 17 січня о 19 годині у драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Скрипаль, рекордсмен Книги рекордів України Олександр Божик у супроводі рок-оркестру запрошує на концерти 24 січня о 19.00 облмуздрамтеатру. Але ви можете просто сьогодні познайомитися із цією творчою особистістю ближче, тому що він завітає до студії ранку. Ми трішки заінтригуємо лише, що у програмі авторська музика та легендарні хіти Баха, Вівальді, Гріга, Адель, ACDC, Queen, Imagine Dragons, Нірвана. Загалом, я думаю, що ми більше сьогодні почуємо у прямому ефірі, і я думаю, що обов'язково нам Олександр і щось зіграє. 16 січня о 19 годині у Палаці культури міста Луцька різдвяний концерт камерного
оркестру «Конмото». І сьогодні вони також завітають до студії, організатори завітають до студії ранку, і ви зможете дізнатися, що ж вас там буде очікувати, які родзинки підготували організатори, і яка музика звучатиме на заході. Це все попереду, звісно ж, тому залишайтеся з нами, а далі в ефірі перший випуск новин, після чого вже будемо повертатися із ранковими гостями. Повертаємося до студії. Так, доброго ранку. Я так розумію, що в тебе вже є до мене запитання якесь, так? Ти мене любиш? Так. Добре, 5. А тварин? Тварин взагалі? Так, чи так. Конкретно маєш на увазі? Ну, спочатку тварин, так. Люблю. А собак любиш? Я тобі скажу, що у мене навіть є улюблена порода собак, і якщо я коли-небудь наважусь, окрім кота, завести ще й собачку, це буде обов'язково бігль. Угу. І це обов'язково буде як мінімум трикімнатна квартира. Ні, я так розумію, що для собак ліпше жити в будинку, але чому б ні? Так, а от я теж люблю собак, так, більше, ніж котів, на відміну від тебе. Але я більше не запрошую тебе додому. Не впевнена, що я могла. З котами ми теж дружимо, якщо вони порядні, чемні і не лізуть на стіл. Але я про інше. Я про те, що, попри те, що люблю собак, не впевнена, що могла б з ними от працювати. Так. А я тобі скажу, що такий досвід у мене був. Я спробувала себе у ролі кінолога. І ось, що з цього вийшло і як вона працювати із чотирилапими друзями, дивимось далі. Стрибок! Ти така велика, ти така класна. Усім вітання! Команда «Ранку» продовжує показувати вам особливості різних професій. І сьогодні я вирішила охопити відразу дві сфери. Спробувати опанувати професію кінолога та детально показати одну із найважчих професій для собак. Як навчити наших чотирилапих друзів шукати вибухівку, наркотики та навіть ловити злочинців? Ходімо дізнаватися! Як здобувають чотирилапі грозумахи ці навики, ми завітали подивитись у кінологічний центр головного управління Національної поліції в області. Наразі тут живуть та працюють 16 собак. У кожної своя спеціалізація. Здебільшого напарниками поліцейських стають німецькі вівчарки. Це які працюють по пошуку вибухових речовин та зброї і по пошуку людини, а спанієлі по наркотиках. Угу. Собачки ми беремо. Місто Ірпінь Київської області, там у нас знаходиться розплідник. В інспектора кінолога Юрія було вже 4 напарники, яких дуже любить і неабияк довіряє. Адже ні разу не розчаровували і виконували свою роботу професійно. 7 разів грабували магазин. Угу. На 7-й раз господар зрозумів, що потрібно все ж таки дочекатися кінологічний розрахунок. Прибувши на місце скоєння злочину, я пустив собаку по запаховому сліду і буквально за 2 будівлі все, що було вкрадено в магазині, було разом з злочинцем на місці. Він спав. Кар'єра собачки триває до 8 років. Далі ми забираємо своїх любімчиків, можна так сказати. Хто до домівку, хто до бабусі в село. Є собаки, які добре мотивуються апортировочним предметом, є собаки, які смакозаохочували засобу. А є собаки, яким просто достатньо команди «хорошо, молодець». І вони вже раді від цього, що з ними спілкуються, вони раді від того, що їх випустили з вольєра, що з ними займаються. Знайомтесь, Джолі, вага близько 40 кілограмів. І саме вона сьогодні повалить мене з ніг. Але до цього ще дійдемо. Микола Головій тренує її вже близько 8 років. До речі, як зізналися мені кінологи, у них, як і у реальному житті, чоловіки обирають собі собак-дівчаток, а жінки, навпаки, хлопчиків. Найбільше вподобала Джолі, як не дивно, мого оператора Олексія. Це ж поліцейська собака, руки зразу підняв. Завдання Джолі сьогодні – продемонструвати нам загальний курс щоденних тренувань. Так, Джолі про мого оператора не забула і дуже вже їй хотілося з ним розібратись. Однак слова команди кінолога важливіші.
місце. І куди ти від того звіра втічеш? Думаю тільки про те, як за мною буде бігти 40-кілограмовий пес. Ну страшно, чесно, страшно. З цим не поспішаємо, треба ж морально налаштуватись. А що зараз відбувається? Зараз відбувається виборка речі по запаху іншої речі. Експеримент я вирішила трішечки змінити і переконатись, чи все тут чесно. Зараз ми перевіримо, наскільки все чесно і насправді. Я пропоную взагалі заховати свої рукавички. Так, одну заховаємо, а другу дамо їй понюхати, чи знайде вона. Ніби гарно пахну, того я швидко знайшла. Ну ось і настав той момент, якого я так хотіла. Йду одягати костюм, який, сподіваюсь, мене захистить. Іде, дівчина, новий іде. Костюм міцний та важкенний, маю бути в безпеці. Але мій зовнішній вигляд, погодьтесь, дуже смішний. Не зовсім буде смішно наступного дня і ще упродовж тижня, коли моя спина та плечі відчують добрячу крепатуру. Ну навіть на мене не гапає, дивіться. Я її смішна, не страшна. Віка, останні слова. Вже мені не страшно, я кажу, я як трансформер себе почуваю. Ти ж казала, що не страшно. Ой-ой-ой! Стояти на місці для мене було мало. Хочеться ж гострих відчуттів. Я вже взагалі не бігаю. Що я вам скажу, тут таки було дуже страшно не знати, що відбувається позаду тебе. А я ж так хотіла встояти на ногах і показати цим чоловікам усю свою силу і міць. Та робота така без підготовки, тривалих тренувань і відповідних навиків вам не піддасться. Друзі, як і анонсували, про різдвяний концерт камерного оркестру «Конмоту», який відбудеться 16 січня у Палаці культури міста Луцька, розкажуть нам сьогодні Олександр Хомик та Вікторія Чайка. Доброго ранку! Доброго ранку! Я думаю, що ми відразу можемо розпочати трішки з концерту. Анонсуйте, розкажіть, якою ж буде цьогоріч програма і які твори будуть звучати вже 16 січня. Як і вже анонсували, традиційно камерний оркестр «Конмоту» Луцької музичної школи номер 2 проводить в різдвяний період концерти класичної музики, і не тільки. Як обиралися твори для концерту? Я так розумію, існує якийсь кістяк, який ви граєте з року в рік. Чим був доповнений цей от кістяк цьогоріч? Безумовно, це є класичні твори класичних композиторів, так і твори сучасних композиторів. Тому особливо у цьому концерті дуже буде багато музики композиторів українських. Обробок українських колядок для камерного оркестру. Зараз дуже популярно давати, так би мовити, друге життя старим класичним творам. Така от сучасна обробка. Чи будуть презентовані такі твори на вашому концерті? Будуть класичні твори в тому виконанні, в якому вони написані, але вони будуть в Луцьку звучати вперше. Ось. Якщо трішки про програму дізналися, 2020 рік, початок, чи відбулися якісь помітні зміни взагалі у колективі, у оркестрі? Працюємо в задоволення. Хотілося, щоб якась фінансова підтримка була більша в колективі, оскільки ми є всі викладачі навчального закладу. Угу. Ось, і ми фактично займаємося це як на добровільній основі, саме пропагуючи музику в цьому колективі. Але разом з тим ви вже не вперше організовуєте подібні концерти з року в рік. Їх організовуєте. Що керує вами?
якщо не фінанси? Ну, розумієте, музиканти – це люди, їм, як кажуть, їсти не дай, а дай пограти. Ось, і... Художник має бути голодним. Ви погоджуєтеся з цим? Ні? Ну, це трішки... Так, як сказати, це трішки так, але розумієте... Художник може і бути голодним, а от музикантам треба сила для того, щоб грати, співати, то тут голодним. Але ви знаєте, що сьогодні музика трансформується досить швидко. З'являються нові напрямки, поєднання, артисти нові ось з року в рік. Та яке з року в рік? З місяця в місяць поповнюється, з'являються нові імена. Якщо говорити про ваш стиль, вашу музику, вашу творчість, з якими проблемами, можливо, навіть не так проблемами, а взагалі такими завданнями ви зіштовхнулися? От важко собі сьогодні себе самому популяризувати? Чи ні? Я би сказав, що це важко. Тому що в основному музикант, він займається ніби як роботою. Потрібен якийсь менеджер, який повинен пропагувати цей колектив чи виконавця. І тут відбувається якась проблема. Тобто капуста окремо, котлети окремо, так? Так. Ми музиканти, артисти, ми звикли робити оцю кухню, а інша людина повинна займатися організаційними питаннями. І в тому числі і фінансовими питаннями. А от вокально-інструментальна музика, вона серед лучан користується популярністю? Ви ж маєте можливість простежити, хто приходить на ваші концерти? Чи змінюється аудиторія, яка слухає вас? Нам дуже приємно, що на наш колектив дуже багато молоді приходить. Ось. І це є середній вік, і це є молодший вік, ну, тобто молодь цікавиться такою музикою. От. Але оскільки ми підбираємо репертуар нашого колективу, щоб це всі чомусь думають, що камерний оркестр – це суто класична музика. А ми пропагуємо класичну, сучасну музику в обробці для камерного оркестру. А ось як, можливо, це буде надто суб'єктивно звучати, але все ж боретися із сучасною попсою, я б сказала, яка досить популярна, особливо серед молоді, та й не тільки, але все ж це те, що на слуху. Ви якось відмежовуєтесь чи теж намагаєтесь ось ці композиції по-новому, щоб вони зазвучали? Так. Розумієте, от в попередніх концертах ми виконували твір гурту Coldplay. І виявляється, він дуже по-сучасному і по-модному звучить виконання камерного оркестру. Тобто все-таки можна шукати якісь звичайно, такі твори? Звичайно, звичайно. Ну, ми не можемо, наприклад, репертуар лісипедного батальйону, там, скажімо, трансформувати в камерний оркестр, навіть якщо і будуть і вокалісти співати, чи інструменталісти. Ну. Розумієте, є певні рамки, ось. Але рок-музика адаптовується в камерному оркестрі. Знаєте, такий постулат, що от, класична музика, інструментальна музика, вона виховує хороший смак. Що ще дає заняття вокально, і не лише заняття, а й можливість насолоджуватися, слухати вокально-інструментальною музикою? Які ще плюси? Чи, можливо, мінуси? Можливо, вона вимагає чогось особливого? Мінусів точно немає, тому що це в першу чергу іде інтелектуальний розвиток. І мені, от я від себе додам, що мені здається, в Луцьку потрібно більше пропагандувати саме класичну музику. Того, що в нас забагато цієї попси, і вона, якщо чесно, на мене не зовсім якісна, не завжди. Тобто є таке, що хороший виконавець, а є таке, що ну не дуже. А ось Вікторія, хороший виконавець у вашому розумінні, якщо говорити так про сучасну Україну і не лише, я думаю, для вас це хто? З наших естрадних сучасних. І не лише, і якщо говорити про попсу. З людей шоу-бізнесу, ну, мені дуже до вподоби The Hard Kiss Юлія Саніна. Це однозначно, тому що це відразу видно, що людина має школу, і вона вміє володіти голосом і взагалі. Це така, Тіна, знаєте, Карен. Попса на межі, напевно, попса, рок, щось от такого. Так, напевно. Так, але це те, що я, ну, що я слухаю сама і рекомендую слухати, коли мене запитують. Це однозначно. А так, в більшості я люблю класику. Невеликий список. Знаєте, серед музикантів часто доводиться почути таку думку, що от хто слухає попсу, той відразу
має невисокий інтелект і, відповідно, не розуміється ні в чому і не має хорошого смаку. Як ви вважаєте, чи відразу, чи ви отак відділяєте людей в такий спосіб? Ага, так, ти слухаєш попсу, значить, ти мені не цікавий. Ні, звичайно, ні. Тому що, по-перше, в нас, і навіть якщо взяти так по навчанню, да, музичному, в нас і не навчають цього, ну, не звертають увагу. Діти виховуються саме в попсі, ну, тому, мабуть, і слухається. Краще поєднувати і робити сучасну інтерпретацію, правда? Так, краще нам пропагандувати якимось. Потрібно будь-яку музику слухати, навіть, як ви кажете, попса. Але знайти щось те потрібне, яке тобі потрібне для себе. От. Але класична музика, класичне виховання музиканта – це є, ну, основа всіх, навіть попси. Бо всі вони навчаються так, в музичній школі, класичному навчанні. І далі вони вже продовжують, тобто їм подобається. Знаєте, напевно, ще класичну музику, виправте мене, якщо я помиляюся, потрібно вміти слухати. Тому що попсу, про яку ми говоримо, про те, що звучить із наших ТБ, можна слухати там, десь прибираючи в хаті, готуючи їсти, просто підтанцьовуючи. А мені здається, що на таку музику, яку граєте ви, яку ви виконуєте, потрібно вміти правильно ще й налаштуватися. Яким має бути цей настрій для того, аби, прийшовши на концерт, отримати від нього максимум задоволення? Говоримо вже конкретно про 16 січня. Має бути звичайний настрій, тому що в нас дуже гарна музика, піднесений настрій. Мені здається, що там не потрібно налаштовуватись. Це коли вже йде людина, наприклад, на оперу якусь там чи на симфонію, тоді потрібно знати, про що ця музика, лібрето і так далі. А в нас буде досить така доступна для людей музика, і мені здається, що треба йти з гарним настроєм. Буде комфортно і любителям гурту Hard Kiss, і тим, хто любить Винника. Абсолютно, Винник кожен знайде щось для себе. Непоганий виконує. Розумієте, коли музиканти виконують, скажімо, класичний концерт, який має в собі три частини, і в основному між частинами, ну, не прийнято аплодувати. Але коли вже от така тенденція є, можливо, нові люди, які приходять на такі концерти, і вони аплодують між частинами, то це є хороший показник для виконавців, оскільки з'явився новий... Наші люди ламають так традиції. Є, глядач. І музиканти, ну, в принципі, реагують на це позитивно. Тому що, ну, виховувати потрібно, але часом потрібно ця тиша між частинами, яка оце класичне сприйняття музики. Загалом 16 січня, я сподіваюся, що волиняни завітають і вже для себе будуть знати, яка музика є справді хорошою і взагалі як налаштовуватися і що можна почерпнути із такого концерту. Дякуємо вам. Доброго ранку усім, хто тільки прокинувся і вімкнув свої телевізори в ефірі «Ранкове шоу» на Суспільному мовнику Волині. І, друзі, як на мене, зараз саме час перевести подих. Ні, я не про наш ефір, я про те, що варто відпочити від відпочинку. Такий найкращий варіант, як на мене, сьогодні це що? Це взяти до рук якусь цікаву, захоплюючу книгу і насолодитися читанням. Можливо, та, про яку зараз йтиметься, буде вам цікава. Давайте дивитися. Книги про мистецтво для дітей завжди привертали мою увагу. Адже перед авторами стояла непроста задача – цікаво, доступно і просто розповісти про складне. Ви, напевно, самі не раз спостерігали за такою ситуацією, коли дорослі відвідують чи художній музей, чи виставку картин, яка для них надзвичайно цікава, а діти поряд відверто нудьгують, їм не цікаво. Отож, сьогодні я хочу познайомити вас із книгою, автору якої вдалося зацікавити дітей з перших сторінок. Знайомство з мистецтвом для дітей Олександр Гізер. Ця книга
однозначно для родинного вчителя, тому що дітям молодшого віку складно буде розібратися у всіх тонкощах найрізноманітніших видів мистецтва. Але для початку, що таке мистецтво? Мистецтво – це не якась одна річ. Мистецтво всюди, навколо тебе. Від каракулів у шкільних зошитах до малюнків у вітальні чи сімейних фотографій з відпустки. У цій книжці ми розповідаємо про відомі картини та скульптури. Проте до образотворчого мистецтва належать також колажі, вітражі, фотографія, графіті, кінопостери, реклама і багато-багато іншого. Де мистецтво? Мистецтво всюди. Більшість витворів мистецтва зберігаються в музеях. Проте вони можуть бути і в громадських будівлях, і в церквах, і в театрах, і в парках, і на стінах будинків, ба, навіть у твоїй власній школі. Подивись навколо і побачиш мистецтво, що оточує тебе. Якщо перші сторінки книги знайомлять нас з історією, розвитком різних видів мистецтв у різних країнах та в різні епохи, то далі кожна сторінка присвячена певному представнику певного виду мистецтва. Їх у книзі близько 35. Спочатку, звичайно, подається коротка біографія, репродукція найвідомішого твору цього митця і, увага, цікавинки, що я наголошую, тому що саме це і повинно привернути увагу дітей, цікавинки про самого митця. Чи це таємні щоденники Леонардо да Вінчі? Чи це історія про пошкоджене вухо Ван Гога? Чи це перша скульптура Родена, яка вийшла настільки правдоподібною, що люди вважали її живою? А Руссо, наприклад, лякали власні картини, і він інколи мусив виглядати з вікна своєї студії, щоб подихати свіжим повітрям. Мою доньку насмішив той факт, у 1961 році у музеї сучасного мистецтва, що знаходиться у Нью-Йорку, була виставка картин. Так от, картина Анрі Матіса «Човен» 47 днів була повішена до гори Дригом. І це було помічено абсолютно випадково. Ось такі курйози інколи трапляються з людьми мистецтва. Дуже гарно і доступно дітям подаються різні мистецькі терміни, як то композиція, якась структура. Ціла сторінка присвячена колірній температурі. Навіть є так звані рецепти кольорів. Напевно, діти не знають, що є і головні первинні кольори, і вторинні, третинні. Тому їм буде дуже-дуже цікаво дізнатися про це все з книги автора. Те, що найбільше мені сподобалося у цій книзі, це те, що в ній присутні інтерактивні моменти. Тобто, після подання біографії, після розповіді про якісь цікаві творчі моменти, дітям пропонується самим взяти участь у створенні чогось цікавого. Якщо, наприклад, іде мова про Рембрандта, то дітям пропонується за допомогою картону, світла від настільної лампи, олівця та скотчу створити силует людини. Якщо це Джексон Поллок, ну, він відомий в мистецькому світі своїм ось таким крапанням, то дітям теж пропонується створити мистецький шедевр, але, правда, рекомендується робити це на вулиці і в старому одязі, адже ось розбризкування фарб в квартирі може мати досить сумні наслідки. Але у будь-якому випадку це завжди дуже творчо, цікаво і пізнавально. Поради, які даються в цій книзі, справді дуже цінні, а головне – мотивуючі. І, можливо, саме ця книга стане отим першим кроком, який в майбутньому допоможе саме вашій дитині стати митцем
І хто зна, можливо, саме ваша дитина стане наступним героєм ось в такій чудовій книзі. Бадьорого ранку усім, хто з нами прокидається, хто з 7:00 на Суспільному мовнику Волині. Як і обіцяли, познайомимо вас ближче сьогодні із скрипалем-віртуозом, композитором та шоуменом Олександром Божиком, який вже 24 січня завітає до Луцька для того, аби подарувати море емоцій на концерті. А саме Олександр виступить у супроводі рок-оркестру. Отож, ближче і детальніше сьогодні дізнаємося. З ваших вуст, доброго вам доброго ранку. Доброго ранку. Так гарно сказали, море емоцій. Сподіваємося і впевнені, чому сподіваємося. І принаймні на це розраховують, так. Тому що на концерти йдуть всі за гарним настроєм, за позитивними емоціями. А от які хіти, композиції будуть звучати на вашому концерті? Чим ви будете дивувати лучан? Я взагалі працюю в такому жанрі, як музичний кросовер. Тобто я граю, як і класичні композиції, скажімо там, Паганіні, Вівальді, але в сучасній обробці. Угу. Такі більше роковому звучанню, тому що в нас є рок-колектив, і там є гітари, ударні, клавіші, багато є. Це дуже потужний звук. Так і граю кавери на відомі хіти. Imagine Dragons, Nirvana, Michael Jackson, Adele. Будь-що, що є нове, я стараюся кожного року, але в Луцьку я перший раз. Щось привозити нове, тому хто прийде, то буде абсолютно нова програма, звичайно, що цього року. Навіть такі сміливі експерименти, як Джері Хейл, Охрана Тмєна, багато українських. Власне, ви це анонсували. А чим вас зацікавили такі артисти, ці композиції? Я виконую завжди музику, яка мені подобається. І минулого року найкраще сприймалися на наших концертах – це Believer Imagine Dragons. Угу. Цього року я щось собі нічого нового не міг знайти, тому що щось, слухаєш радіо, щось таке нічого не лягає, щоб на скрипку було. І це банально, але коли дійсно я в супермаркеті почув Охрана Тмєна, я думаю, то тільки в пісні таке є, але це є в житті. Люди так спілкуються, і я собі зразу подумав, ага, а чому б не спробувати? І це сміливий експеримент, але він, я вважаю, вдалим. І публіка скаже, чи вдалий, чи ні. Ну, мені здається, такими експериментами ви також популяризуєте себе, збільшуєте свою аудиторію, але все ж, чи є музика, виконавці, творчість яких ви б ніколи не використовували? От ніколи б їхні композиції не грали. Взагалі, я вважаю, що музика ідеально звучить в будь-якому жанрі. Чи це рок, чи це класика, фольк. І так само в шансоні. Але шансон я не люблю грати. Це не моє. Якщо деколи є такий... А слухати? Ні. Якщо є такий стереотип, що «О, скрипаль, давай мурку». Такого ні. Таке навіть буває стереотип, але я з цим дуже борюся, що я таке не граю, і шансон я би не заграв. А що просять найбільше сьогодні? От якщо ви кажете, що вже відбулися так у нас концерти і в Львові, і в Тернополі. На табу. Я думаю, що там і не просили, але все ж, чого просили найбільше? От від чого так аж рвало публіку? Від найдрайвовіших творів. Я, до речі, дуже часто люблю дивитися, коли я граю. Чим більше людей мобільні витягує і знімає, тим більше воно людям подобається. Так. І, звичайно, що Адель цього року була дуже добре, Imagine Dragons, Nirvana, Queen, без обмежень. Ми з моєю дружиною маємо такий проєкт, як Божик Дуо, це тільки скрипка і фортепіано, це дуже багато знімали. І шоу-номери, тому що я граю не тільки на одній скрипці, я граю на двох, трьох скрипках, деколи на чотирьох, граю в різних положеннях. Я творю прямо на сцені, і оце людям найбільше подобається. Тоді, коли три скрипки, ну, майже кожен вже сидить з телефоном і знімає. А ви от згадали про дружину. У вас із дружиною є спільний ютуб-проект, так? Розкажіть нам про нього детальніше. Це починалося ще минулого року з таких простих записів, банально на кухні. Просто розкладали такі клавіші, скрипку, і пробували собі музикувати. Тобто це швидше була імпровізація чи продуманий проект?
імпровізація, і просто на телефон знімали відео, і нам це дуже подобалося. І зараз ми кожного четверга випускаємо відео, і в нас вже є 3000 підписників, і кожен день 30 людей підписуються на нас. І я думаю, що цей проєкт колись дуже сильно вистрілить, і на цей рік нас заплановано 52 нових відео. Це займає стільки часу, що ви навіть не уявляєте, але нам це дуже подобається. І судячи з коментарів, це вдалий проєкт, а публіці теж подобається. А вона грає на фортепіано, так? Так. У вас не виникає конкуренції, суперечок якихось творчих? Ви знаєте, не виникає. У нас, в принципі, спільні погляди на наше майбутнє. Крім того, що вона є учасник нашого колективу, вона є так само продюсером, менеджером, вона за все домовляється, але я люблю жартувати, що вона найневигідніший продюсер в світі, бо забирає всі фінанси. Але ж, в принципі, йде все в сім'ю. Але в принципі, все ж, чи 24 січня буде можливість також і побачити ваш виступ із дружиною? Обов'язково. Вона так само приїде. І я думаю, що ми виконаємо одну-дві композиції цього проєкту «Божик Дуо», які найбільше зберуть лайків, там, перепостів на нашому каналі YouTube. Ну, поки що серед лідерів «Без обмежень зорі запалали», воно людям найбільше подобається. Наші колядки подобаються. Зараз ми «Щедрик» з саундтреками випустили, теж зараз збирає багато переглядів. Тому подивимося, ще є час, ще є днів 10 до концерту орієнтовно залишилося. Я думаю, що наші глядачі дуже відповідальні, обов'язково зараз перейдуть, знайдуть YouTube-канал і подивляться. Знаємо, що ви працюєте також і за кордоном, і у вас є багато цікавих проєктів, зокрема в Польщі. Ось теж хочемо про це почути. Зараз так складається цікава ситуація, що в мене за кордоном більше проєктів, ніж в Україні. І я намагаюся з тим трошки так боротися. Я хочу, щоб про мене тут так само дізналися. І тому ми концерти робимо в Україні років вже 9-10, але ми з кожним роком по одному якомусь місту додаємо. Тому не випадково зараз вибір впав на Луцьк, ми тут вперше. Бо в таких містах, як Львів, Тернопіль, Франківськ, ми збираємо вже давно повні зали. Тернополі ми навіть будемо два концерти робити, як і у Львові. Тут про нас ще не чули. Тому географія буде розширюватися, а за кордоном дійсно багато цікавих проєктів. Ми навіть підраховували, скільки вже було концертів, то вже було більше ніж 3000 концертів, десь орієнтовно у 40 країнах. Ого, а як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чому закордонна аудиторія більш бурхливо і активніше реагує на вашу творчість, ніж нас тут в Україні? Тому що в нас більшість, на жаль, думає, що скрипка – це і не цікаво. Що скрипка – це зараз вийде скрипач, буде зараз свою ту симфонію грати, можна буде поспати. А насправді скрипка – це є надзвичайно сучасний, унікальний інструмент, і він може робити неймовірні речі. За кордоном це, можливо, навіть більше розуміють. Там цей жанр дуже популярний, скрипка така сучасна. І мені повезло, бо я не є співак. Мені за кордоном не треба співати на якійсь мові, яку розуміють там, навіть в Польщі, польське. Це інтернаціональна музична мова, її розуміють абсолютно всюди. Бар'єру ніякого немає. Абсолютно. Так. А ще якщо, скажімо, десь там, чи в Мексиці, чи десь заграє якусь мексиканську мелодію, то взагалі так сприймають на ура. У нас навіть був концерт в Парагваї. І я там підготував маленьку їхню таку народну мелодію. Це то так аплодувало, що я себе якоюсь рок-зіркою відчув. Це круто. А це було найнезвичніше, що грали на скрипці? Ні, я згадав, що була така ситуація. В Південній Кореї мали концерт. Ого. І я грав музику. Я думав, що це музика про любов, це їхня корейська. Угу. А виявляється, це, що урожай не виріс. Щоб не виріс чи щоб виріс? Ні, це ніби як сльози. Вже постфактум, так? Постфактум, урожай цього року не виріс, і там людина дуже плакала. Але я думаю, це про любов. А як вони відреагували на таке виконання? Ні, та вони все розуміють, їм це подобається. Звичайно, що я ж без слів, я просто грав одне, а думав про інакше. Знаємо, що ще й долучаєтеся до створення саундтреків фільмів. Це все в майбутньому. Це, тому що я пишу багато авторської музики, і на концерті так само буде багато моїх творів. Але в мене є така мрія все-таки писати музику до кінофільмів. А до яких? От який жанр приваблює? Ну, абсолютно, в принципі, всі жанри. Мені подобається, я фанат фентезі, можливо, щось таке, більше як там «Володар кілець», або таке щось, може, голівудський такий напрямок фільмів.
Ну, те, що ви людина відкрита до експериментів, можна зрозуміти, прийшовши на ваш концерт або переглянувши ролики у Ютубі, де ви є учасником багатьох талант-шоу. У мене от запитання виникає, чи допомогло вам це у розвитку вашої творчості? Те, що ви активно з'являєтеся на телебаченні, розказуєте, показуєте, демонструєте свій талант? Звичайно, що допомогло. І після українського талант-шоу це ще було декілька в Британії, Італії, в Польщі. Але я на цьому не збираюся зупинятися, я хочу ще приймати участь, бо це дуже цікаво. Не тільки як змагання, а це ніби як майданчик, як промо. Тому що після кожної участі в талант-шоу у мене з'являється багато концертів саме в цій країні. Якщо колись в Польщі це було так, декілька концертів на рік, то в мене зараз їх насправді дуже багато. На березень зараз вже фактично весь березень в концертах в Польщі. Тому це такий майданчик, і це також сміливий експеримент, тому що просто грати на скрипці цим зараз нікого вже не здивує. Багато є хороших скрипалів і в Україні, зокрема. Тому треба щось видумувати. То появляються якісь такі божевільні ідеї. А що, обов'язково складова ваших виступів в такому випадку? Ну, коли ти граєш одночасно на кількох скрипках, це вже мені здається. Ще є 30 людей, які також можуть. Але ви знаєте, дуже багато людей приходять спеціально, щоб побачити цей номер, який був в Книзі рекордів України занесений. Тільки його побачити. Але поряд з тим я даю багато якісного матеріалу, хорошої музики, і люди розуміють, наскільки скрипка це є круто. А ось наскільки це круто, ми хочемо почути у прямому ефірі. Не даремно, щоб ви взяли свою скрипку. Не даремно, я нічого не приготував. І тому зараз в мене зараз такий настрій, як ви кажете, що вокалісти зранку не розпівані. Я, можливо, ще трошки теж не розіграний, але я знаю, що ви обидвоє музиканти в душі. Так! Так глибоко. Ноти знаєте? Назви? До ремі? Фа, соль, ля, сі. І зараз кажете мені будь-які три нотки, а я з них спробую створити мелодію. А потім ви дасте її назву, і це буде ваша авторська мелодія. Міфа-соль. Міфа-соль. Я зараз їх просто заграю. Це ваші ноти. Так. Так? Ще можна? Давайте до сіре. Ого, 6 нот. Ні, добре. Мі. Як круто. Тільки сидіти, слухати з таким от томним обличчям. Але коли граєте, ви хочете танцювати. Але в мене є запитання. Ви хочете сказати, що це зараз була повна імпровізація? Початок так. Далі я вже мені щось захотілося, я трошки розпівався, я вже так продовжив своєю коломикою. Але запросто, я дуже люблю імпровізувати і на сцені. У нас, якщо є ще хвилинки, скажу, у нас недавно був концерт, і я мав зарати дуже серйозну тему, але тут задзвонив мобільний коло глядачів, і звичайно, що нічого серйозного не залишилося, всі почали сміятися. І я замість того, то я вже почав над Нокією щось імпровізувати, і я обожнюю, коли на концерті щось стається таке, що не заплановане. І я з того люблю викручуватися. Тобто вас це не лякає, так? Якщо пішло щось не так, не я за радий. План. Я радий. Ну, коли... звичайно, у нас люди несподівані, так що чекайте сюрпризів. Я люблю спілкування. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до студії ранку. Вам вдалого концерту, натхнення. Ми ж нагадуємо, 24 січня. Мені здається, обов'язок кожного волинянина прийти і насолодитися. Я думаю, що це буде справді круто. Віто, я так розумію, що їсти ти любиш. Це навіть не запитання, а констатація факту. Так. А здорову їжу? Люблю, але грішу інколи. Але багато але. А ось яку їжу полюбляють їсти наші наймолодші експерти, пропоную дізнатись далі. Що вони були сильні і не голодні. Щоб бути голодними. Ну, що, вижити,
Ну, да, щоб силу додатись. Ну, і з тим молоком вона попити. Щоб зубки були міцні і кістки були міцні. Я кіт, я тільки молоко п'ю. Я люблю сире молоко. Ото ще, щоб потім не померти, і тоді потім нема чим їсти. Ну, їдять всякі вітаміни, такі фрукти, овочі, салати. Щоб здоровим бути. Корисно? Ну, каша є, суп. Суп. Фрукти, і овочі, і ягоди всякі там. Цибуля. Цибуля, чесник. Морковка. І молоко. Морковка для зору, щоб бачити, як гострозором буде. Щоб бути як гострозором і бачити, чи де висока, чи де небезпека. Ну, як гострозором. А кавун? Добавляє сили. Картопля. Салат. Буряк. Каса. Вип'янка. Яблуко. Борщ. Яблуко. Борщ, суп. Кашу. Кашу. Молочну кашу. Цукерки. Банан. Ні, банан колісний. Шоколадки. Шоколадки. Халва. Вафельки. Пряники. Майонез. Конфети. Чіпси. Не можна людям їсти солодкі, щоб зуби не боліли. У мене вже вчора болів. А в мого друга Ангеліни випав зуб. Шкідлива їжа – це Макдональдс і всяке таке. Мікроби нападають. Кулінарний рецепт – це що допомагає кухарям готувати. Там кексики, піцу, ще щось. Це там, дивишся по рецепту, можеш зробити якийсь торт. Ну, і ще пологі з валенням. Що думаєш? Ну, як робити солодке? Кекси робити. Торт. Кулінарний рецепт – це така… Це кулінарій готується із… І з того рецепту вони дивляться в той рецепт і готують те, що людині заказала. Кашу і яйце готує. Перше кашу, а потім яйце. Цибулю можна, буляк можна, моркву можна, фрикадельки. М'ясо. Капусту. Молоковку. Капусту. Картоплю. От ти умна голова. Або розумна. Картоплю. Буряк. Мені просто там любить. Я люблю салат. Картоплю, моркву. І? Якщо це… І буячок. Буряк. І ще картоплю. Щоб вона зачервоніла. Тоді ранку ми вже намагалися опанувати мистецтво валяння з вовни. І навіть створювали іграшки своїми руками. Принаймні намагалися. А є люди, які таким методом створюють дизайнерський одяг. Давайте знайомитися у студії ранку дизайнерка Світлана Літвінчук. Доброго дня вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Вже скільки ви речей принесли до нашої студії, і ми тільки зараз починаємо усвідомлювати, наскільки складно і довго це все створювалось. Але все ж, давайте з самісінького початку. Техніка валяння з вовни. Ось коли вона з'явилася у вашому житті, ви точно зрозуміли, що хочете з цим методом працювати? Ну, познайомилась я з технікою валяння десь, напевно,
більше 5 років, а займаюся вже і зрозуміла, що я хочу, буду, і це моє якби і хобі, і життя, і робота. Це вже більше 4 років я займаюся. І вже набувся певний досвід, і виготовляються такі речі, от такі завжди запитання, як це, скільки це по часу, і наскільки це, ну оце весь час я займаюся постійно, і щоденно, майже можна сказати. Але хоча... у вас був досвід, так, створення так. одягу, то чому сподобався саме ось такий спосіб? Це ж значно складніше, в рази, мабуть. Ну, складніше, але якщо людина полюбляє займатися рукоділлям і з'являється новий вид рукоділля, який десь побачить, це вже неможливо зупинитись, це вже хочеться пробувати і далі. Ну, валяють багато людей і різні види робіт виготовляються, і сухі, і мокре валяння, і... різна техніка і вироби теж різні. Ну, я для себе вже вибрала одяг і аксесуари до одягу. Мені це найцікавіше. Але спочатку був одяг, чи ви створювали щось інше? Аксесуари, іграшки зараз популярні? Звісно, я пробувала спочатку оздоблювати одяг. Це був метод сухого валяння, це була голочка, це була поїздка до Луцька, шукався такий якийсь набір вовни і одна голочка, і це пробувалось, як це все щіплюється. Мені було цікаво, як воно може щіплюватися. А звідки ви дізналися про цей метод? Інтернет. Інтернет, так? Тобто якихось спеціальних курсів ви не відвідували? Достатньо вам було уроків інтернету? Спочатку ні. Спочатку я побачила, спробувала і виготовила перший виріб. Мій був такий поясок. Був такий оздоблювальний поясок з квітами, з листочками. Це все в мене вийшло. Але я зрозуміла, що це дуже важко і треба далі цікавитись і читати. Читала в інтернеті, є багато інформації, а вже коли я пробувала виготовляти одяг і речі, тоді почала навчатися. Ось я так зараз пильно на вас дивлюсь і не можу зрозуміти, сукня на вас, це теж ваше особисте і теж зворне, правильно? Так. Ну, складно відрізнити і взагалі зрозуміти, що це за матеріал, але найбільше мене цікавить, тут немає жодного шва. Так. В сукнях, в сорочках. Як вгадати, скільки потрібно матеріалу, щоб зараз його ось так зробити? Для цього робляться розрахунки. І до кожного виробу я роблю зразок. Ну, взагалі, от коли художник, майстер там, чи творець, от він пробує якийсь виріб, найкраще це виходить, коли воно йде вже спонтанно. Ну, тут так не буває. Тут мусово попробувати зразок. Чому? Тому що, наприклад, от розкладка цієї сукні – це 2 метри в довжину, відповідна ширина. Розкладається ця чесана вовна, а потім вона мочиться і вона збивається, сідає. Тобто потрібно зробити розрахунок шаблону, по якому робиться. Ну, так якби викрійки, скажімо. Це готується шаблон, і от по цьому шаблону робиться розрахунок тоді, наскільки сяде ця сукня, щоб попасти у потрібні розміри, такі, які вже собі автор задумав. Ви знаєте, ви розповідаєте складно. Я вже не можу тільки уявити, наскільки це складно ще все створювати. Якщо ми говоримо про якісь там аксесуари, іграшки, це одне. Якщо мова про речі, одяг, це зовсім інше. Це вже вимагає якогось креативного підходу, доповнень, якихось елементів. Як ви над усім цим працювали і, власне, напрацьовували оцю свою креативну базу? І в чому родзинка ваших речей? Ну, знаєте, от якось би і сказати, що я напрацьовувала або десь вчилась. Звісно, ми все десь бачимо. Бачимо, і є тепер така популярна ідея «Кради як митець». Ну, це ми всі вже читали, знаємо. Є такі ідеї, але оці ідеї все рівно вони виходять авторськими. Чому? Тому що ми бачимо десь колір, от бачимо поєднання кольорів, фактури, і їх хочеться перевести у виріб. Воно десь іде внутрі. Оце бачення свого кольору, своїх поєднань, своєї фактури і десь того, що ти родзинка, хочеш. Десь якась родзинка, щось десь не так. Я думаю, що воно своє. Так, а родзинка така, так, і іде ще від характеру, напевно, людини, жінки. От дехто любить працювати, наприклад, в техніці такій більш якісь спортивна там тематика, там, або, наприклад, взуття, виготовляють сумки там різні. От, в мене воно,
я так спостерігаю за своїми виробами. Це більше квітів, більше поєднань кольорів, акварелі. Там вже щось таке вже ніж. Давайте ми продемонструємо, що ви сьогодні нам принесли, і покажемо ближче. У нас є ось такі круті вже набори. Це у нас і шарф, так, і сумка. Так, так, шарф такий палантин, там є така ще брошечка у формі листочка і сумка. Ось така сумка. Сумка цупкіша. Як досягти такого ефекту? Вовна є різної якості. Наприклад, для одягу, для речей я беру дуже тонку вовну, 18 там, мікрон, вона має мікроність, це ніжна, тонка, угу, із такої більш м'якша. Сюди на сумочку береться жорсткіша вовна, більшої тунини і цупкіша, але вже фабрики готують в відповідних кольорах, що можна поєднати і підібрати. А за рахунок чого вам вдається досягти і створити такий малюнок? Поєднання кольорів і використовується вовна, наприклад, мереноса в валяні, і волокна, шовку, тканину шовку, як у цьому шалику. Там іде техніка валяння або фелтинг називається, нонофелтин, тобто поєднання тканини шовку із самою. На дотик дуже приємне, але чи важко взагалі доглядати за такими речами, за таким одягом, як прати його правильно? Або ж як доглядати за сумкою, наприклад, так, яка теж, в принципі, ж може сумка дуже чудово тримає форму. Її, якщо попрати і придати їй форму, поставити, mm-hmm, вона так і висихає, так і буде. Вона дуже міцно звалена, і я завжди прагну більшої такої якості, щоб вироби були цупкими, якщо це сумки, mm-hmm, якщо це, наприклад, броші, щоб вони носилися. Я завжди підходжу з практичної точки зору і дивлюся, як воно носиться, як зручно буде потім господарю, хто буде користуватися цим виробом, як йому буде зручно використовувати. А шалик, наприклад, він не несе такої нагрузки, відповідальності, як сумка, він не такий цупкий і носиться, звісно, він на шиї, це легкий, м'який. Тобто прати їх можна теж в звичайному режимі? А прати, як звичайно, вовняний виріб. Це йде, ну, звичайний, там нічого особливого. Це режим є, напевно. А вам доводилося створювати вироби на замовлення? Ручне прання, вірніше, я ще би додавала. На замовлення, так. Які зазвичай просять речі? Чи ви все-таки додаєте свою родзинку і вже у вас є чітко продуманий такий власний стиль і ви стараєтеся від нього не відступати? Ну ні, якось мені так от вдається працювати із замовники, і ми от попадаємо в одну тему, в одне розуміння, бачення, і якось і замовниці такі в мене є постійні, які вже я знаю, які довіряють. Довіряють. Ну найкращий замовник – це коли довіряє майстру, який каже, наприклад, що я би хотіла там жилет в таких кольорах. І тоді ми уточнимо тільки як, з чим, коли, в якому, mm-hmm, стилі його носити. І от що ще цікаво, що мені взагалі цікаво працювати з різними техніками і різними виробами. Тобто в мене, ну, не схожі, як ви бачите. Ось ми ще бачимо, у вас є поєднання. На ковтинках, наприклад, є у нас і валяння, і в'язання, так? Так, так. Є отакий виріб. Наприклад, оцей светрик, тут іде валяна частинка, основа, і нунофелтинг – це з шовком, шовкові квіти йдуть, угу, це не мальовані, і в'язані рукави, в'язаний комірець, він отут іде вшивний. Хоча це теж все ваша робота, ви також ще й в'яжете. Так. Скільки часу ви затрачаєте на те, щоб, наприклад, створити таку от подібну річ? Повністю готовий варіант вже. Ви знаєте, що завжди різний час, на кожен виріб різний час. Можливо, ну от, і ще як хто працює. От я, не, наприклад, не сильно там поспішаю. Mm-hmm. Мені цікавіше насолодитися оцим процесом розкладання, міркування. Оце теж входить в час. Я малюю ескіз роботи, продивлюсь, роблю зразочок. І це все розтягується так, якби в часі, а самий процес валяння, ну, дня два, от, наприклад, я розкладаю, на другий день це вже йде декори, саме. А чи потрібно для того, аби створювати подібні речі, мати освіту дизайнера, швачки, закрійника, врешті-решт, тому що це все вимагає роботи якихось схем? Так. Ви знаєте, в валянні взагалі не дуже важко валяння осягнути, не дуже важко.
просто потрібно напрацьовувати і мати досвід тут. Оце більш важливіше. І з кожним виробом вже людина вдосконалиться до тієї межі, ну, яка їй буде приємна, скажімо так. Тому що, ну, з себе вижимати ж ніхто не буде, звісно. І якщо в середині, в людині, ну, в кожній людині є якийсь певний дизайнер, у нас кожного є свій смак. І тут можна зробити прояв себе в різному стилі. От навіть ми говорили, що сумка там і всі оці речі, вони всі йдуть з квітами в мене там це. Ну, бувають такі моменти, коли хочеться щось створити, ну, наприклад, там якийсь бохо стиль. От хочеться. І він це такий, і от і є, і я беру тоді і творю, і роблю. І от, ну, я не знаю, це десь іде внутрі. Це треба ось всередині. Хотіти і любити свою справу, так як любите її ви. Дякуємо вам за те, що завітали і трішки натхнення подарували і нашій ранковій команді. А ми повернемося буквально за мить до вас. Якщо ви кавоман, то кілька порад про цей продукт, які вам точно стануть у нагоді. Кава дуже швидко втрачає свої смакові якості, тому її потрібно зберігати в герметичному посуді. Якщо ви купили каву в пакетику, то її відразу потрібно пересипати в банку, яка щільно закривається. Така банка повинна бути жерстяною або скляною, але ні в якому разі не пластикова. Купуючи вже перемелену каву, ви не відчуваєте її істинного аромату. Смажити і молоти каву необхідно безпосередньо перед споживанням. Кава дуже швидко втрачає свій аромат та корисні властивості. Воду для заварювання кави краще всього використовувати м'яку, але це за можливості. Краще всього готувати каву в кавоварці з паперовим фільтром. У такому посуді виходить кава з найменшою кількістю холестерину. Приготування кави в турці вимагає дуже дрібного помолу зерен. Коли варите каву, ні в якому разі не можна кип'ятити або доводити до кипіння воду. Коли піна почне підніматися, потрібно відразу знімати турку або чайник з вогню. Щоб поліпшити смак кави, в неї можна додати щіпку солі, адже сіль завжди додає стравам особливого смаку. В основному каву прийнято подавати гарячою, але можна і холодною, лише не теплою. Нехай вам смакує! Роком. Ранок 14 січня на каналі UA Волинь завершується. Сьогодні ви прокидалися у компанії Вікторії Рудь, Віти Климовець. Ну і наостанок, що хочемо побажати, щоб цей день, це свято у вас справді було сімейним і щоб максимум позитивних, теплих емоцій вам вдалося почерпнути. Ну і звісно ж, пам'ятайте, що такі ж емоції потрібно і віддавати. І бажано, щоб такі емоції були присутні у кожному вашому дні. Для цього прокидайтеся разом із нами. Уже завтра о 7:00 чекаємо вас за цією ж адресою. До зустрічі!